Луганщина загалом не ввійшла до червоної карантинної зони. Про це ввечері 25 березня повідомив голова Черкаської ОДА Олександр Скічко. Друзі, всім привіт. Хочу всім пояснити важливу деталь, яка сьогодні відбулася. Тому що спочатку з'явилася інформація про те, що Черкащина знаходиться в червоній зоні, потім повернулася в помаранчеву. Хотів би пояснити, що насправді відбулося. Справа в тому, що визначення цієї червоної чи помаранчевої зони відбувається за декількома показниками. Основними серед них є рівень заповненості ліжкомість, завантаженості. Він у нас в нормі по області на рівні 38%. І забезпечення ліжкомість киснем. У нас також один з найвищих показників по Україні – 96%. А ми зайшли за показниками в червону зону за показниками коефіцієнту виявлення нових випадків і високого рівня госпіталізації. В результаті ситуація склалась, що нібито ліжкомісця є, але за постановою Кабміна все ж таки рекомендовано червона зона. І Міністерство охорони здоров'я, зваживши можливі економічні наслідки для області і міста, прийняло рішення про те, щоб Черкащина залишилася в помаранчевій зоні. Водночас наше завдання – збільшити кількість тестувань для того, щоб зменшився ось цей коефіцієнт виявлення випадків інфікування. І, відповідно, підійти зважено до рівня госпіталізації. Але в жодному випадку це не має вплинути на якість надання послуг. Також щойно закінчилася комісія ТЕБ-ТНС по області, було прийнято ряд важливих рішень. В першу чергу було зосереджено увагу на тому, що необхідно об'єднаним територіальним громадам, в яких високий рівень заповненості коек і ситуація найскладніша, це три міста, це місто Черкаси, місто Умань і місто Сміла, все ж таки провести свої регіональні комісії і вжити необхідних, можливо, додаткових обмежень, а також проконтролювати роботу громадського транспорту, тому що сьогодні складається ситуація, коли перевізники багато в чому ігнорують якраз таки ось цими карантинними обмеженнями, ставлячи під загрозу здоров'я і життя людей. А також другий захід, який необхідно на сьогоднішній день вжити, до нас наближаються вихідні і потрібно проконтролювати, аби всі розважальні і нічні заклади були зачинені. Було дане доручення так само і Національній поліції, і з завтрашнього дня, незважаючи на те, що ми знаходимося в помаранчевій зоні, буде посилений контроль і громадського транспорту, і роботи розважальних закладів, і в цілому дотримання санітарно-епідеміологічних норм. Тому всіх дуже прошу ще раз відповідально ставитися до ситуації, яка склалася, тому що, перш за все, для нас важливо життя і здоров'я людей. Водночас ми розуміємо, що економічні наслідки можуть бути надзвичайно складними для малого бізнесу, тому так само піклуємося і хочемо не довести до червоної зони. Тому звертаюся до всіх дотримуватися карантинних обмежень, карантинних норм і бути здоровими. Всім бажаю 36,6. Вже коментуючи ситуацію у Смілі на прес-конференції, міський голова зазначив, запроваджені карантинні заходи поки вважають достатніми. Хоча все ж статистика захворювання свідчить про те, що смілянам дуже уважно потрібно ставитись до свого здоров'я і дотримуватися всіх пересторог. На сьогоднішній день у нас в Смілі перебуває хворих 435 осіб, які хворіють на коронавірус, з яких 74 особи перебуває на стаціонарному лікуванні, інші на лабораторному лікуванні. В принципі, ліжкомісця у нас є в резерві, є в запасі. З них 61 особа – це ті, що зареєстровані по місту, інші особи, які з району. Ситуація контрольована стабільна, але ж приріст все ж таки захворюваності по місту і по області він є. На вчорашній день, буквально позавчора, у нас було 123 захворювання, хоча завчора один тільки випадок, але ж такі волни присутні у нас в місті. Крім того, ми ще 22.03 провели
комісію ТЕБ та НС, якими, в принципі, обмежили деякі заходи, це культурно-масові зібрання в релігійних установах, зокрема, провели нараду з нашими перевізниками щодо дотримання карантинних вимог в транспортні 50% від заповнення місць, які перебувають. Ну, як уже перевізники виконують чи не виконують, ну, тут ми проконтролювати, на жаль, не можемо. Це поліція контролює? Так, це поліція. Вчора у нас була нарада о 6-й годині вечора з нашим губернатором Олександром Олександровичем Скічком. Був присутній начальник поліції, які сказали, що з сьогоднішнього дня буде посилення карантинних вимог і посилення контролю, зокрема, за перевізниками в громадському транспорті. Тому поліція буде посильно контролювати. Крім того, ми створили таку робочу групу, яка, в принципі, перевіряє і попереджує наші торгівельні павільйони, які працюють з непродовольчими товарами. Наша основна мета – це не зупинити, звичайно, економіку в місті і в області. Я дякую Скічку Олександру Олександровичу за те, що він включився. Ми і асоціацією нашою голів ОТГ, і, в принципі, всі зверталися до того, щоб у нас залишилася все ж таки помаранчева зона, а ми максимально приклали зусилля разом із мешканцями міста про те, щоб ми залишалися в помаранчевій зоні. Тому що при червоній зоні ми б закрили дистанційно, ми зобов'язані були б перевести школи на навчання. Хоча у нас в школах ситуація контрольована, 4% захворівших дітей, це не так і багато, а дітей взагалі по місту 16 осіб, які захворівши на коронавірусну інфекцію. Тобто по школам і по дитячим садочкам ситуація нормальна. Тому ми звернулися, дякуємо, що нас залишили в помаранчевій зоні, тому що економічний стан міста, він бажає бути кращим, підприємці і так нічого не заробляють, тим самим не сплачуючи податки, тому сподіваємося, що приросту не буде і хочемо все ж таки залишитися в помаранчевій зоні. Але наголошую всім мешканцям, всім задіяним особам, звертаюсь до всіх мешканців про обов'язкове дотримання карантинних вимог, про носіння захисних масок в громадських місцях, про дезінфекцію. Ну, повторюватись не буду, кожен знає, що робити при карантині, тому звертаюся, що все залежить все ж таки від нас, тому що що буде на наступному тижні, ми не знаємо. Якщо приріст буде такий, як був на цьому тижні, можливо, на наступному тижні буде червона зона. Тому нам потрібно максимально зупинити приріст. І я думаю, що все тільки в наших руках і залежить тільки від нас.